Вітаю усіх, хто нас дивиться. Соціально-економічні ризики у 2017 році – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у двох студіях гості. У цій студії пан Володимир Мартинюк, доктор економічних наук, професор. Доброго вечора. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. Він також є викладачем пенсійного забезпечення на кафедрі соціальної роботи. Ми будемо розглядати сьогодні пенсійні питання, тому це дуже важливо. В іншій студії у нас пан Ігор Хаварійський, він представляє нас управління Держпраці в області, і пані Олександра Островська, вона є заступником директора Тернопільського обласного центру зайнятості. Усіх вітаю. Отже, ми ще минулого року в цій студії обговорювали, зокрема, дехто був якраз по цій темі, про виклики. І один з них – це були, звичайно, ціни, тому що людей завжди, коли щось переламується і настає новий рік, цікавить, як буде у цьому році. У цьому році ми бачимо, що долар почав трішки рости. Ну, тема долара люди завжди відстежують. Якщо він починає рости, люди починають розуміти, що і ціни почнуть рости. Пане Володимире, на вашу думку, які з чинників в першу чергу це спровокували? Адже зазвичай банки звітують, що люди в період новорічних свят більше здають долари, ніж купують. Ми бачимо, що, наприклад, магазини, особливо інтернет-магазини, ставлять великі знижки для того, щоб хоча б якась була продаж у них. Тобто йдеться про те, що особливого попиту немає, а долар росте. Ну, ситуація абсолютно вірно виглядає. Тобто те, що зараз відбувається з доларом, то спричинено рядом і внутрішніх, і зовнішніх чинників. Почну коротенько з зовнішніх чинників, тому що макроекономічна ситуація в загальному для України виглядає поки що погано. Ми маємо дефіцит торгівельного балансу мінус 230 мільйонів доларів. Тобто Україна все-таки більше імпортує, ніж експортує, і це завжди додатково є попит на долар з однієї сторони. З другої сторони, ніхто ще не наважується інвестувати в економіку України, тобто не приходять сюди інвестиції у вигляді іноземної валюти, тому є брак іноземної валюти на валютному ринку. Щодо внутрішніх чинників, все-таки ми бачимо цю ситуацію, вона повторюється з року в рік у січні місяці. Ви абсолютно вірно сказали, що в січні місяці, в період новорічно-різдвяних свят, люди більше витрачають коштів. Крім того, приїжджає велика кількість наших краян, які заробляють за кордоном, які привозять великі свої, ну, великі, помірні свої зароблені. Хто які заробив за кордоном, і вони їх тут обмінюють, тобто вони, якби ця вся ситуація повинна би... Навпаки, насичувати ринок валютою. Я схиляюся більше до думки до того, що те, що відбувається завжди в січні на валютному ринку, воно спричинено великими виплатами в кінці грудня з бюджетів різних рівнів. Тобто йде в кінці грудня велике освоєння бюджетних коштів, які залишилися на кінець року. Вони попадають на рахунки державних установ, державні установи збільшують свої закупи. Тобто ці рахунки через державні установи не попадають десь на кошти приватних підприємств. Ну, відповідно, збільшується гривнева маса, і цю гривневу масу починають заощаджувати, от, власне, ті, хто отримує ці кошти, починають більше заощаджувати в долари. Тому що населення, особливо в період січневих свят, воно більше споживає, ніж заощаджує. А от хто отримав додаткові гривневі надходження, вони починають заощаджувати. Ну, і другий, будь-яка така маленьке коливання валютного ринку, другий чинник внутрішній, все-таки погані негативні настрої і спекулювання банків. Тобто тут є вже такі другі чинники, які до цього підключаються. Власне, йде вже негативні очікування. Тільки курс похитнувся, зразу всі свої інші заощадження, населення в тому числі, починає переводити в долари. І це починається такий хаос, який ми зараз бачимо останні дні на валютному ринку. Ну, я сподіваюся, от ми зараз ще візьмемо питання мінімалки у 3200. І я сподіваюся, що пан Андрій, як психолог і соціолог, підключиться до нашої розмови. Ось дивіться, бо чи могла спричинити, але ви зараз скажіть це як економіст. Ми пам'ятаємо, що була дуже постійно політична дискусія, в першу чергу, про те, що 3200, яке вже стартує з 1 січня, чи стартувало, може спричинити там ріст цін, коливання курсу валют і так далі. Чи могла ця інформація якраз теж долучитися до розхитування цих панічних настроїв? Тому що, ну, насправді зараз, якщо фізично ще виплата 3200 не мала би вплинути настільки, тому що її ще не було. Абсолютно вірно.
Тобто ми ще не могли цього відчути. Так, були окремі подорожчання, там у нас проїзд у Тернополі, але це не в кожному місті цей проїзд подорожчав. От, але цих 3200, от, ну, як вони могли вплинути? Ну, в цю хвилину, в сьогоднішнє таке велике свято Хрещення Господнього, максимально, що могли отримати, наприклад, громадяни, це аванс. Тому що ми маємо так 19 січня, максимально, що могли отримати збільшений аванс. Але ми знаємо, що в січні зазвичай з цим трохи проблема. Проблематично. Особливо в бюджетній сфері більшість не отримує авансу, а вже буде зарплата в кінці місяця. Тобто на цю хвилину говорити про те, що, власне, оце збільшення мінімальної заробітної плати у 3200 не могло в ніякому разі спричинити оці такі коливання валюти, коливання курсу національної грошової одиниці на валютному курсі. Крім того, є практика інших, наприклад, сусідніх країн, де ж теж з 1 січня збільшилася мінімальна заробітна плата. Візьмемо сусідню Польщу. Там мінімальна зарплата з 1 січня буде становити 2000 злотих. Ну, якщо по годину людина працює, 12 злотих за годину. Але ж там не відбувається таких коливань і такого хаосу на валютному ринку. Тобто, абсолютно економіка стабільно реагує на такі речі. Тобто, всі країни поступово підвищують. І наше збільшення мінімальної заробітної плати абсолютно на цю хвилину можна гарантувати, що це не вплинуло на коливання валютного курсу. Гаразд. А тоді на чому ґрунтувалися оці дискусії? Ну, такі побоювання можуть виникнути в майбутньому. Тобто, такі дискусії, такі настрої, це такі наслідки від підвищення заробітної плати, можуть виникнути пізніше, протягом року. Но не до 19 січня. А, як правило, ми бачимо з року в рік одну і ту саму ситуацію, власне, в січні місяці, січень, початок лютого, пізніше курс стабілізується, і вже до кінця року ми маємо більш-менш стабільний валютний курс. Приблизно ця ситуація повторюється і в цьому році. От зараз такий хаос, називаємо його, і я думаю, що воно найближчим часом там стабілізується і все піде далі. Хоча, от, власне, пізніше збільшення мінімальних соціальних стандартів, пізніше воно буде, ну, власне, воно не так буде впливати, як на зміну валютного курсу, як там більше, як на розгін інфляції, на розгін цін. Тобто на зростання цін, тому що йде, населення більше отримує грошей і, відповідно, буде збільшуватися попит на продукцію. Ну, окремі, і це, зокрема, комунальні підприємства, вони вже сьогодні заявляють, що послуги їхні будуть вартувати більше, бо їм треба підняти заробітну плату. Тобто, отже, ріст цін, ось таким чином. Ну, якщо не помиляюсь, то протягом минулого року ціни на комунальні послуги і на воду, і на електроенергію, і на газ зростали декілька разів протягом року. Це не було пов'язано з підвищенням мінімальних заробітних плат, в тому числі в комунальних підприємствах. Тобто причин можна шукати дуже багато для того, щоб підняти тарифи на комунальні послуги. В минулому році не було зростання мінімальних стандартів, але тарифи піднімалися на всі види комунальних послуг. Тобто кожен зі своєї сторони пояснює. Ми спілкуємося між собою, але ми спілкуємося із глядачем, який нас бачить. І, до речі, ви, шановні глядачі, можете до нас телефонувати. Номер телефону нашої студії, номер прямого ефіру є на ваших моніторах. Відповідно, ви можете приєднутися до нашої розмови. Тому оце варто пояснити, бо ж люди думають, що це напряму залежить. Але якщо це настільки напряму не залежить, то тоді вже варто робити людям і на місцях певні висновки. Давайте передамо слово в іншу студію, бо і надалі є дуже важливим питанням контролю виплати цих 3200. Ми вже в цій студії теж це обговорювали. І, зокрема, пан Ігор Хаварівський так говорив про те, що дуже активно цікавляться підприємці, вивчають ці питання, звертаються, консультуються. З іншого боку, ми в цій студії чули багато скарг від людей, які говорили про те, що намагаються в різний спосіб підприємці уникнути виплати 3200. І, зокрема, не тільки ті, які не можуть її виплачувати, там зрозуміло. Пане Ігоре, яка ситуація на сьогодні? Ну, хочу сказати, що ці новації, які з 1 січня відбулися в законодавстві про працю, спонукають зараз до того, щоб роботодавці дуже цікавляться тими змінами в законодавстві. Якщо чесно, у нас зараз гарячі телефони всі, дуже багато людей приходить на прийом. Які найчастіше запитання до вас? Ну, як не дивно, найчастіше запитання – це про
розмір штрафів, які зараз збільшили в зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати. Ну і також дуже багато запитань, тому що помінялося фактично з підняттям оцієї нової мінімальної заробітної плати підняли стандарти в оплаті праці. Фактично було змінено саму методологію визначення мінімальної заробітної плати. Якщо до 1 січня, що таке була заробітна плата? Це заробітна плата за просту некваліфіковану працю. Тобто, якщо працівник без якихось особливих змін цих вмінь чи кваліфікації, значить він мав отримати мінімальну заробітну плату. Якщо працівник, який вже був кваліфікований, значить заробітна плата повинна була бути в нього відповідно чином більша. Значить, зараз, ну, з запровадженням цієї нової методології, мінімальна заробітна плата – це є нижня межа оплати праці, яка гарантована фактично державою. Значить, встановлений також мінімальний розмір, визначений розмір посадового окладу. Він зараз складає на рівні 1600 гривень, тобто на рівні прожиткового мінімуму. Також до цього мінімального розміру заробітної плати не може, скажімо так, ну, поверх мінімальної заробітної плати повинна виплачуватися доплати за шкідливі умови праці, доплати за нічні, тобто не можна сьогодні говорити про те, що якщо вже виплачують людині 3200, то значить знімаємо всі доплати, які існували раніше, коли вона отримувала заробітну плату у 1600 гривень. До речі, це питання в нас було ж минулого разу в ефірі, де людина запитувала, ці надбавки мають право знімати чи не мають право знімати. Я хочу одразу до слова поставити запитання пану Володимиру, на вашу думку, і до вас, пане Ігоре, от якщо так активно зараз підприємці питають, а скільки це буде їм коштувати, якщо вони порушать оці нові законодавства, нові вимоги? Тобто вони цікавляться розміром штрафу. Це говорить про те, що вони підраховують, чи їм вигідніше заплатити штраф, чи виконувати... Абсолютно вірно. Вони просто прораховують, що їм вигідніше, чи платити законодавчу там встановлену мінімальну заробітну плату, чи, можливо, краще сплатити там штрафні санкції. Вони вивчають шляхи оптимізації своєї діяльності. Пане Ігор, тепер до вас запитання. Як ви порадите в цій ситуації? Їм краще виплачувати все ж таки? Чи достатньо штрафи такі болючі, щоб примусити підприємця платити? Ну, то можуть тільки підприємці сказати, чи достатньо болюче. Я хочу підтримати вас, тому що дійсно раніше були такі штрафи, особливо там 2 роки тому, ну, наприклад, там за порушення 510, 1700 гривень, коли дійсно роботодавці, він собі прораховував, що краще йому, можливо, і, скажімо так, порушувати трудове законодавство, не всіх працівників оформляти на роботу, і це йому дає якийсь певний економічний ефект. Зараз держава створила, в зв'язку ще плюс з підняттям оцієї мінімальної заробітної плати, такі економічні умови, що я не думаю, що роботодавцю буде вигідно і економічно доцільно порушувати трудове законодавство. Дякую. Ну, пані Олександро, ми минулого разу теж це в студії обговорювали питання, і тоді, на жаль, вас просто не було, а я мушу його поставити, тому що глядачі розповідали про одну таку аферу, яку може застосовувати підприємці до них. Тобто підприємець каже найманому працівникові, що він його звільняє, а радить йому зразу, значить, стати на облік у центрі зайнятості. Після цього він його візьме на роботу, ну, типу, за цим правилом, що він створює нове робоче місце, і тоді держава якийсь час буде платити податки за нього. І там є своя мінімальна вигода. Так я хочу вас запитати, зараз у січні, я розумію, що може ще немає, бо місяць не завершився, у вас немає ще цілісної картини, немає чіткої статистики. Але чи можна зараз так позитивно сказати, що кількість людей, які стають на облік в центрах зайнятості, збільшується?
Ну, на сьогодні ще такої статистики дійсно немає, але я хочу підтримувати пана Ігоря в тому, що все-таки роботодавцю вигідніше оформити людей офіційно на роботу і платити навіть ту мінімальну заробітну плату, яка на сьогодні 3200, тому що він може отримувати певні і пільги, і компенсації з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо він створює нове робоче місце, якщо він бере на роботу безробітного, і там має працювати ця людина не менше як 2 років умова, то ми цілий рік будемо відшкодовувати йому єдиний соціальний внесок. Тобто це на сьогоднішній день 704 гривні в місяць, ну а на рік це виходить 8 448 гривень. Тобто вигідно людей все-таки, хто працював нелегально, вигідно їх оформляти легально, хай люди працюють. Крім того, людина має соціальний захист. І як ми вже знаємо також, багато було роботодавців, які мали за мету певну, можливо, вигоду. Також вони вираховували з цього, вони працевлаштовували людей за цивільно-правовими угодами. А сьогодні, як ми знаємо, теж є певні зміни. І чи за цивільно-правовою угодою, чи так людина працює, мінімальна заробітна плата повинна бути якби всіх одинаково. Плюс людина, я ще раз кажу, має відповідний соціальний захист в подальшому. Тобто на сьогодні, от ми говорили про штрафи з паном Ігорем, а ви говорите, що є певні, так би мовити, пільги, так, певна, і підтримка підприємця, стимулювання того, щоб була легалізація. От ми зараз можемо, тобто я розумію, що теж не маєте статистики, але чи є щось так візуально, рух вперед по легалізації? Ну, наскільки так і сарафанне радіо, і люди все-таки, незважаючи на те, що багато вихідних, багато свят і багато роботодавців, скажімо, мають ті різдвяні канікули, все-таки ми бачимо, що кількість людей, які в центр зайнятості приходять, тобто свята, не свята, але людей не менше, люди приходять. І теж є такі випадки, що, можливо, роботодавці багато закривалися тих, які не здійснювали свою діяльність, тому що на сьогодні здійснює діяльність чи не здійснює підприємство, він повинен платити, скажімо, той єдиний соціальний внесок. Якщо людина закрилася, вона може звертатися до нас шукати роботу. Якщо цей варіант, що ви говорите на рахунок якоїсь афери, якщо людина працювала в роботодавця неофіційно, вона звертається в центр зайнятості, і потім, якщо роботодавець дає вакансію, на цю вакансію йде ця сама людина, тобто ми цього не бачимо, тому що немає запису. Ви не можете цього ніяк перевірити? Звичайно, ми цього не бачимо, але можливо, можливо, роботодавці може таким і зловживати, поки будуть легалізовувати такі місця. Але в будь-якому разі це теж, от як ви, пане Володимире, оцінюєте, як економіст, це все одно вигідно, бо адже ж людину працевлаштують. Хай це трохи вдарить по кишені держави і 704 гривень держави. Це не кишеня держави. Є трошки помилковим судження, що служба зайнятості і там допомога по безробіттю, і всі ці виплати йдуть з бюджету. Це не так, тому що це є страховий фонд, в який платять як працівники, так само і роботодавці. Це зовсім не є бюджетні кошти. Але, звичайно, що є контроль за використанням цих коштів, є певні порядки, яких використовувати, тобто ніхто не має права використовувати собі так, як хочу, чи навмання. Я би на ваше питання, напевне, так відповів, що все-таки держава, мені здається, мусить змінювати саму парадигму своєї економічної політики. Бо з кожним роком і з тим зараз єдиним соціальним внеском у розмірі 704 гривні, до речі, буквально на днях появилася інформація, що в парламенті вже прийшов перше читання законопроект про відтермінування впровадження цього єдиного соціального внеску до 1 квітня. Тому ми розуміємо, що є якісь не зовсім позитивні моменти з цього. Мені здається, я би хотів сказати про інше. Хотів би сказати про те, що все-таки держава нам мусить змінити свою концепцію підходу до регулювання підприємницької діяльності. І кожного року робити не все веселіше, називаємо ці такі норми, веселіші, цікавіші ці норми, а вона повинна зрозуміти одне, що для того, щоб наповнювати бюджет, треба створювати середовище, на якому би, як гриби, росли підприємницькі діяльності. Про це знають всі студенти на 2-му курсі університету. Ну чомусь на рівні держави це дуже погано реалізовується. Так є у всіх європейських країнах. Держава хоче зробити так, щоб росли підприємницькі діяльності. Зріс підприємницької діяльності, і вже потім з цього платилися податки, а не старатися шукати інструменти, як наймога більше зібрати чи єдиного соціального внеску, чи якихось там інших видів податків. От таке моє бачення. Тобто треба зміну все-таки підхід до регулювання підприємницької діяльності для того, щоб стимулювати його розвиток малого і середнього бізнесу. Пане Андрію, до вас запитання вже до як соціолога і психолога. От коли ми говорили про 3200, чи могло 3200 спланувати, спонукати до такої паніки на
курсу валют і все решту. І наступне питання, от цікаво, чому от психологічно студент розуміє, на рівні держави не виходить, якщо це можна пояснити психологічно, а не економічно. Бо економічно ми цього пояснити не можемо. Будь ласка. Ну, економісти знають, що в менеджменті, в маркетингу абсолютна більшість, ну, левова частка – це психологія. Інколи певний попит може бути ажіотажний, так, і відповідно якісь тенденції очікування, от, наприклад, очікування – це психологічний аспект, так, і, тобто, довіра, недовіра базова, наприклад, до дії. Тобто, якщо закономірно обманути кілька разів, то, відповідно, що би ви не робили на наступний раз, то люди відчувають очікування тенденцію, будуть негативні. Так? От, і відповідно будь-яка реформа от, в нашого населення викликає однозначні негативні такі стереотипні уже аспекти. Відповідно, якщо щось будуть міняти, значить треба встигнути потратити зараз всі кошти. Тобто, ну, умовно кажучи, якщо я планую собі якусь покупку, купити чоботи, якийсь холодильник, ще щось, і знаю, що буде підвищення 3200, так, то відповідно я очікую, що ці продукти здешевшають через місяць, чи навпаки подорожчають. Очевидна логіка, що вони здорожчають. Так, населення. Відповідно, я намагаюся потратити гроші зараз, тут, тепер навіть позичити в когось, але зробити цю покупку і стрибнути в останній вагон потягу тих, хто купив. От. Але я хотів би сказати ще як психолог, от, дуже показовим є, що підприємці звертаються з питанням, а скільки штраф? Тобто, розумієте, не як сплатити, а що це їм дасть, якісь преференції, а просто скільки штраф. Тобто, на що зорієнтоване саме запитання? Це установка на обхід перешкоди, розумієте? От навіть подивитися на передвиборчу кампанію Трампа, то основне, що йому закидали, що а ти не сплачуєш податки, а от тебе зловили, що ти з такої-то суми не сплатив. А він, знаєте, що каже? А я не сплачував, тому що я не дурний. Тобто я розумний, тому не сплачу. Тобто вміти обійти, скажімо, якісь перешкоди, так, і знайти, як вода, де найменше, скажімо, перепон, і перестрибнути, обминути. І що я хочу доказати, що обманювали і будуть обманювати. От якщо навіть президент Трамп каже, я не сплачував, тому що я не дурний, просто будуть де контроль значно більший, ніж в нас. Набагато хитріше і розумніше. От я недавно, буквально позавчора, дивився нову схему, які пропонують, ну, нелегальні там працедавці. Кажуть, так от, шановний, ти звільняєшся і до мене знову йдеш тут же, але за сумісництвом. Ти більше ніде не працюєш, тільки у мене. Але я не зобов'язаний, як працедавець, перевіряти, чи ти ще десь працюєш, чи ні. На мене закон не покладав цього. А ти мене обманув, скажімо, що ти десь працюєш. І я тебе беру на ту ж саму роботу, але за сумісництвом. Тоді контролюючі органи, бо податкова може це виявити, може, але або виявить, або ні. Якщо звертається, вони скажуть, а доведіть, що я це знав, а доведіть, що я зобов'язаний це контролювати. Тобто це вже буде, скажімо, більш тонший механізм взаємодії таких, не грубий, скажімо, обман, а вже гра. Гра на кмітливість. Так. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Гаразд, якщо ви нас чуєте, можете ще раз зателефонувати. Ми мусили завершити думку, ми чекаємо на ваш дзвінок. Одразу питання до пана Ігоря. Я би хотів сказати, от наскільки обманюють. Наприклад, за от, з тих перевірок, що ми зробили, от, загальної кількості підприємств, більше 82% підприємств порушують трудове законодавство. Тобто, на жаль, це за рік, це за минулий рік? За минулий рік, це такі дані. Тобто 82% роботодавців порушують права працівників, розумієте?
На жаль, ми за роки незалежності почали роботодавці порушувати значно права. Це більше і більше. Так, гаразд. І це ми можемо... Ваша думка як фахівця. Ваша думка як фахівця. Це я перепрошую, ми можемо прослідкувати, розумієте, що зараз роботодавцю з кожним роком стає важче і важче знайти працівників. І ми тих працівників бачимо, що вони успішно спочатку стоять в черзі в банку, щоб здати гроші на візу, а потім успішно працюють в країнах ближнього і дальнього зарубіжжя, розумієте? І коли роботодавець не повернеться до працівника, щоб забезпечити йому, наприклад, належні умови праці, заробітну плату, буде проблема в роботодавця, тому що якщо ми в кінець втратимо свій трудовий потенціал, значить, виходу економічного чуда, я думаю, тоді навряд чи станеться. Ви зараз наголошуєте справді на дуже важливому соціально-економічному ризику. Він дуже складний, бо справді потім відновити трудовий ресурс дуже складно. Але ви скажіть, от ваша думка як фахівця, ви працюєте в тій сфері, ви спілкуєтеся з роботодавцями і з працівниками, а яка ж причина цього? А, ви думаєте над запитанням, бо телефонний дзвінок, напевно, глядач знову зателефонував. Будь ласка, говоріть. Алло. Так, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитатися, значить, зарплата мінімальна 3200, це воно так буде на руки, чи за мінусом цих 704 гривні? За мінусом. Тобто ви будете одержувати 2500 на руки. Трошки більше, напевно. Так. Всіх утримань. Всіх утримань. Тобто, це приблизно 704 гривні утримання, Середньо. Дякую вам за дзвінок. Тепер, пане Ігоре, ваша відповідь на моє запитання. Я хотів би... Тобто, яка причина того, що підприємці так діють? Причина в тому, як ми тут говорили, оптимізація. Розумієте, кожен роботодавець, власник, хоче здешевити, наприклад, більше мати, скажімо так, прибутку, а менше витрати і так далі. Ви дуже гарне питання задали. Я знаю, що в Україні приблизно питома вага заробітної плати в структурі собівартості продукції складає приблизно 10%, там плюс-мінус і так далі. В країнах Заходу, наприклад, Західної Європі, це при тому, що в нас одні з найнижчих податків на заробітну плату. Я думаю, тут мене колеги підтримують. А в країнах Європі, наприклад, питома вага заробітної плати складає 30-35, а в сфері послуг там і більше може бути, розумієте? Тобто, і тут настає момент, коли, наприклад, власники повинні трошки ділитися, розумієте, своїми прибутками, бо в нас неодноразово може бути така ситуація, що, розумієте, підприємець, він їздить на великій машині, веде богемний спосіб життя, а працівники в нього фактично працюють на 1600 гривень, розумієте? Це ж соціальна несправедливість. І тут вже проявляється тоді менталітет наших людей, розумієте, який наш менталітет? Він, бачачи до себе таке відношення, один прекрасний вечір дзвонить тому роботодавцю, каже, вибачте, я вже на кордоні, я вже у вас не буду працювати. Такі історії, на жаль, сумні бувають. Дякую. Тепер ваша думка. Про те, що говориться про оптимізацію, це означає заробити тут і вже, а про завтра ми не думаємо. Так виходить? Ми, насправді, в тій дискусії підняли дуже багато питань, цікавих питань. Це дуже важливо, соціальний ризик. Дуже важливо, цікаво. Я почну з того, як пан Андрій говорив, я пригадав такий жарт американський, це пан Андрій задав про Дональда Трампа, в них є такий національний жарт, що для американців ухилення від сплати податків – це національний вид спорту. Якщо перенести це до нас, то в нас вони, тобто наші підприємці, наш бізнес, оптимізовує і буде оптимізовувати свою діяльність. Питання в тому, що я теж був дуже здивований, почувши цифри по-українськи. Я насправді не знайомий з українськими цифрами, останнім часом не подали. Щодо порушення закону? Щодо структури собівартості продукції української, я був дуже здивований, почувши колеги таку інформацію, тому що в країнах Заходу заробітна плата займає найбільшу питому вагу в структурі собівартості виготовленої продукції. Я бачив по деяких польських підприємствах, там до 70% це виплати з нарахування
відшкодуваннями на заробітну плату. Все інше – це там інші там складові. Тобто в нас, якщо є така цифра, тому що ну, треба ще зрозуміти і згадати слова відомого класика, що є брехня, абсолютна брехня і статистика. Так що статистика, вона десь стоїть в одному рангу з брехнею. Якщо ці цифри достовірні, то це говорить про те, що дійсно наші підприємці дуже і дуже занижують виплати по своїй заробітній платі. Тобто 10% в структурі собівартості продукції – це дуже маленька ціна. Ну, але ми ж тут не враховуємо тіньову зайнятість і тіньову виплату у конвертах. Ми про це зараз поговоримо, але я слухаємо би хотів телефонний додавити, дзвінок. Якщо телефонний можна. Дзвінок, пане Ігоре, і тоді продовжуємо нашу дискусію. Слухаємо вас. Христос хрещається. Річце Йордані. Ви давно прийшов на залізнодорожний вокзал і подивився поїзд на Москву, поїзд на Київ, білет нема. Всі виїжджали на заробітки. Пройшов маленький проміжок часу, виходжу на вокзал, поїзд йде, як в звичайному режимі, 5-10 чоловік виїжджають, всі працюють на місці, всі працюють на будівництві, в харчовій промисловості, в торгівлі, всюди. Той виготовляє, той торгує, той заробляє, всі живуть, чоловіки сидять в домах, коло своїх дітей, коло жінок, все йде гарно. Але влада побачила, що так жити далі неможливо, і взяли, підняли долар. Не потрібен нам долар. Польщі не потрібен долар. Чехам не потрібний долар. Нас опустили до ручки так, щоб ми працювали, підприємців, за миску похльопки. Але в мене є брат, який займається фермерством. І от я задав йому одне запитання. Кажу, а коли піднявся долар, як ти поступив з зарплатою своїх працівників? Він каже, я її підняв зразу ж автоматично. Я кажу, а чого тоді в державі такої не підняли? І ви кажете, що все підприємці. Ні, це винувата влада. Влада і тільки влада. І держава в нас йде тільки тоді, і буде прочитати, коли людина піде на роботу, чесно відпрацює, і вона буде в змозі собі замовити відпочинок, лікування, харчування і все остальне. Гарного вечора. Дуже вам дякую за ваш дзвінок, за вашу думку, бо вона теж тут нам дуже лягає в нашу дискусію. Ну і правду говорить чоловік. Ну, от та ж прив'язка до долара. Давайте продовжити свою думку, і ми зараз усе включимо думку нашого глядача в нашу розмову. Ну, скажу так, і така думка має право на місце. Телеглядач вичене запитання, так він поділився своїм міркуванням. Це риторичне запитання? Риторичне дуже запитання, так, риторичне запитання. Відповіді, на яке ми тут шукаємо. Я думаю, що в тому запитанні було і декілька, знову ж таки, проблем піднятих. Знову ж таки, виїзд на заробітки тут є, і до Москви це навіть більше політичне питання. Його теж можна обговорювати, наприклад, як в час війни люди все-таки їдуть в Росію, це теж дуже складне запитання. Друге те, що шановний пан колега піднімав, це, власне, наявність робочої сили, бо з року в рік, на мою думку, потреба в кваліфікованій і в некваліфікованій робочій силі буде все тільки зростати і зростати. Ми вже колись обговорювали це питання. Ну, що, от Польща вже розраховує на робочу силу з України, бо власна робоча сила виїхала за кордон. Виїхали далі. Український ринок зараз неконкурентний порівняно з європейськими ринками. Трошки відкрилися кордони, і люди зрозуміли, це такий є економічний закон, що люди виїжджають з країн з нижчими заробітними платами в країни з вищими заробітними платами. І вже в цьому році більшість, я думаю, наших телеглядачів, хто працює, вже відчули в різний спосіб проблему з наявністю робочої сили. Як некваліфікований на самі прості роботи, прикладів можна дуже багато наводити, так і висококваліфікованої сили. Тому що, і хочу сказати, що з року в рік от ми будемо приблизно мати таку саму ситуацію, як в Польщі, як Чехословаччина, коли наш виникла потреба, велика потреба в робочих руках. І де ж тоді нам брати ці робочі? От оце риторичне запитання. Я маю свій варіант на відповіді, хто заповнить наші робочі місця? Це теж дуже риторичне запитання. Будь ласка, пане Ігоре, ви хотіли... І для того, я вважаю, я, наприклад, підтримую оптимізацію, те, що ви говорили на підприємстві, але та оптимізація жодним чином не повинна йти за рахунок працівників. Розумієте? Я впевнений, що працівник, його умови праці, його заробітна плата має бути для будь-якого роботодавця в пріоритеті, розумієте? І не всі підприємці такі, як ми зараз про це говоримо. От людина б зателефонувала, він розповів реальний приклад. Так. Зріс долар, людина піднесла заробітну плату відповідно до курсу валюти.
І пані Олександр, будь ласка. Я ще хочу підтримати своїх співрозмовників, тому що ми, якщо дивимося статистику нашу за 16 рік порівняно з 15 роком, то на 14 700 менше людей звернулися за пошуком роботи в службу зайнятості. Ну, це не тому, що в нас стало так багато нових робочих місць і всі працевлаштовані. Це дійсно люди шукають кращого життя і їдуть. І на сьогодні це вже є, і це велика проблема. На сьогодні важко знайти роботодавцю кваліфікованого робітника. Якщо ми дивимося серед тих людей, що перебувають на обліку, у нас 40%, 42-43%, практично кожен другий має одну або дві вищі освіти, а в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості на сьогодні 81% безробітних з одною або двома вищими освітами. Є ще частина людей, які, ну, займали некваліфіковані робочі місця, не мають професії спеціальності, це приблизно біля 10%, що лишається для кваліфікованих робітників, майже практично нічого. Тому зараз дуже важко, коли роботодавці подають вакансії, дуже важко знайти серед тих людей, які в нас на обліку кваліфікованого робітника, і ще на таку заробітну плату, яку пропонує роботодавець. Ми стараємося вже, ну, застосовувати такий метод рекрутингу і шукаємо вже і по інтернет-виданнях, і в газетах людей, які шукають роботу з такою професією чи спеціальністю, щоб задовольнити якнайшвидше ті умови роботодавця, щоб це робоче місце не простоювало. Ну, це є проблема вже сьогоднішнього дня, а на перспективу, якщо така буде ситуація далі, тому що в 3200 це, ну, не межа і не панацея, 3200 сьогодні мати в місяць і прожити, це є не так багато, щоб ще й дозволити собі купляти, як ми вже говорили, той же самий долар. Ну, ми ще й говорили про те, що може... це не так. Сума на руки, там ще буде тим більше. Відрахування. Ситуація, якщо так буде далі, вона буде ще більше усугублятися, і якщо роботодавець не буде мати ким працювати, кого ставити до того станка чи насадити на якесь інше робоче місце, то тоді і виробництва не буде, і доходу не буде. Тобто це є дуже велика проблема. Дякую вам. Маємо знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюсь. Я тут слухаю, я дуже добре, що обговорюю ці питання. Ну, все Європа. Говорю, що в Європі. Чому не прирівнюють людей до нашої Європи? Чому не думають про людей? Бо тому що ніхто на нас не приймається. А втім, я хочу сказати, що, наприклад, в Польщі, якщо перевести нашу пенсію в Польщі, то наша пенсія не рівняється до польської пенсії. В Польщі пенсія, якщо перерахувати на наші гроші, то в них виходить 14 тисяч гривень. Якщо перерахувати, наприклад, в Німеччині на наші гривні, це виходить 31 тисяча, а депутати хочуть, щоб ми жили за європейськими, там, наприклад, рівнем чи за європейськими цінами. Ми до них не дорівняємося, і ніхто не хоче подумати за людей. Ніхто не хоче хоч, бодай трошки, бодай, я навіть не знаю, як ще сказати, ніхто не вірить, але всі хочуть людей за вибори. От вибори. Не буде добра, бо тому що ніхто не хоче для людей не то, що добра, а просто, я знаю, якесь прирівняння до Європи. Ми до Європи ще далеко. Але чого? Вони не хочуть. Для чого? Он, наприклад, задавав питання переді мною чоловік. Я не знаю, чи ще щось таке станеться, що буде людям не то, що добре, просто якось трошки до людей відноситься, але депутати і вся влада нічого не хоче зробити, хоч трошки для людей. Європа. Дякую вам. Ми не будемо в Європі. Дякую. Ми зрозуміли вас. Будемо обговорювати, дивіться нас. Отже, ну, два акценти. Люди хочуть жити як у Європі, і з інший бік вважають, що у цьому винна влада. Це вже не перший дзвінок, і не тільки сьогодні. Таких дзвінків дуже часто. Багато. Я хочу сказати, на мою думку, дуже добре, що ми в цій студії сьогодні говоримо про Європу, а не про якісь інші країни, об'єднання країн і так далі. Це перше, що ми мусимо рівнятися на щось краще, дивитися на стандарти, соціальні стандарти. Наприклад, те, що наш шановний телеглядач згадував там про депутатів в Європі, українських депутатів. Ну, в Україні треба сказати, чомусь
хронічно не везе, можна так сказати. Поки що на важелі державного регулювання, на цю державну політику, яка реалізується, поки що нам хронічно не везе. Але є якийсь вихід. Наприклад, можна запровадити такі стандарти, от на кінці року йшла мова знову ж таки про підняття заробітних плат і нашим депутатам. Про що згадував наш шановний телеглядач? Так от можна запровадити, як в сусідній, як в Європі. Так, в них є різниця між мінімальною заробітною платою і зарплатою депутата в цю хвилину в 5 разів. Тобто, якщо мінімальна заробітна плата з 1 січня у Польщі 2000 злотих, то зарплата посла в Сеймі 10 тисяч злотих. Його офіційна заробітна плата. Різниця в 5 разів. Давайте ми можемо, якби була така ініціатива, підтримана вона була. Тобто, якщо мінімальна заробітна... Все ж таки, прив'язати. Оце... прив'язати. Бо сьогодні є дуже багато також ініціатив, що зробити заробітну плату депутата у 3200. Але ж, знову ж таки, окремі депутати, коли приходять в цю студію, і вони говорять, що... Так, для того, хто її не знімає, це не проблема. Але я живу на цю заробітну плату, і я ж мушу їздити, значить, спілкуватися з виборцем. Я живу на цю зарплату, і якщо я буду мати 3200, тоді я не буду виконувати свою законодавчу функцію. І тоді я буду шукати можливості, як заробити. Ми знаємо, як там можливо заробити. Не може бути, щоб депутат будь-якого рівня і отримував мінімальну заробітну плату. Так, це ненормально. Але коли різниця, наприклад, буде в 5 разів, тобто мінімальна 3 тисячі, депутат 15 тисяч, він буде якось автоматично зацікавлений в тому, щоб зростали мінімальні заробітні плати. Я думаю, що будуть якісь... Знаєте, яка найвища пенсія в Тернопільській області? Один громадянин має. 102 тисячі. 102 тисячі. Пане Андрію, поговоримо про це. Це пенсія і інновації пенсійній сфері, це теж дуже цікаво, я думаю, нашим глядачам. Але маємо зараз телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів задати питання по цивільно-правовим договорам. Будь ласка. Коли є підприємець, і в нього є наймана робоча сила, скажімо, робочий один, от, він працює на виробітку. Є розцінка, яку диктує ринок. Більше цієї розцінки йому не дасиш. Хоча по цій розцінці, якщо його загрузити повний робочий день і повний місяць, він заробить 8-9 тисяч. Але... Знову ж таки, вважаючи на ринок, цю продукцію, яку випускає цей самий підприємець, який виробляє робочі, її не купляють. І тому ми не можемо загрузити, скажімо, цього робочого повним робочим днем і повним місяцем. Як тоді бути з правовими договорами, що ви кажете, що там є зміни, що зміняється? Дякую. Пане Ігоре. Ну дивіться, якщо у вас працівник працює за цивільно-правовим договором, ну це не буде робота, це у вас буде ніби як договір підряду, працівника ви будете наймати ніби як по договору. І чим відрізняється, наприклад, цивільно-правова угода від трудового договору? Тому що за трудовим договором працівник, ну, фактично працює на роботі і підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку, йому виплачується заробітна плата, аванс і так далі. Користується він правом відпустки. За цивільно-правовою угодою, значить, не може бути предметом цивільно-правової угоди, наприклад, трудова функція. Тобто не можна в угоді написати, що, наприклад, виконує обов'язки продавця. Наприклад, ну, така буде угода фактично прирівняна до нелегальної зайнятості. Цивільно-правова угода має містити кількісно-якісні показники. Тобто за одиницю виконаної продукції, наданих послуг з виготовлення чи з ремонту якоїсь техніки, значить, така-то ціна. І після того, як та цивільно-правова угода термін її сплив, значить, тоді пишеться акт прийому виконання роботи і проводиться відповідна оплата за виконані роботи. Також не може укладатися цивільно-правова угода, наприклад, на такій роботі, які передбачають відповідальність. Наприклад, от касир не може бути по цивільно-правовій угоді, тому що в нього є матеріальна відповідальність. Не може цивільно-правова угода укладатися в тих випадках, якщо працівник не повинен підпорядковуватися за цивільно-правовою угодою правилам внутрішнього трудового розпорядку. Тобто, якщо, скажімо так, сторож, він повинен чергувати там цілу ніч, він теж не повинен працювати за цивільно-правовою угодою. Ну, такі особливості між цивільно-правовою угодою і фактично трудовим договором. Ну, а то, що сказав, що не може забезпечити, як вам сказати, роботою повний робочий час працівника, тому що немає збуту, ну,
треба, як вам сказати, розраховувати свою підприємницьку діяльність так, щоб у цього працівника найманого забезпечити всі йому виплати згідно чинного законодавства, і в тому числі і дотримуючись у цих мінімальних гарантій в оплаті праці, які гарантує держава. Дякую. Будь ласка, пане Андрію. Там перед запитанням вас було бажання висловитися. Власне, щоб громадяни зрозуміли, бо вони бачать таку кричущу неспівмірність, дійсно, що в Європі, що в нас. Бо, окрім цього, зауважте, не стільки вони хочуть жити, як в Європі, бо це, скажімо так, кожен розуміє, що це неможливо зразу. Просто їх дратує, що влада висуває вимоги, як до європейського життя. І вже живе, життя. Як в Європі. Так, не дає забезпечення. Я зараз просто продемонструю, що в наш час важко прогнозувати і взагалі жити за правилами в країні, де правила не визнаються, розумієте, і значним чином. Дивіться, Тернопільська область, заробітні плати найнижчі в Україні, друге місце знизу, так? Так. Якщо подивитися, нерухомість і меблі, бум був. Будівельна промисловість і меблі в структурі економіки – це взагалі розкіш, вважається, так? Це ознака настільки живого економічного, бо це галузі, які тягнуть за собою всі інші супровідні. Тобто не може бути апріорі, щоб була найнижча в країні заробітна плата, і водночас нерухомість в свій час була інколи вартість квартири в центрі Тернополя, як в Києві на периферії. Або ж, наприклад, меблі. Скільки в нас меблевих фабрик? Нонсенс. Друге, щойно сказали, що в структурі ціни на продукт за кордоном закладається великі відсотки зарплати. А чому ми тоді їдемо в Польщу закуповувати товари, в тому числі і товари сільськогосподарського призначення? Якщо вони платять стільки, скажімо, своїм робітникам і закладають це в товар, а ми їдемо до них бедронку, щоб купити в них масло, щоб в них купити продукти, щоб в них купити будь-які товари. Тобто, знову ж таки, парадокс, який не можна пояснити. Якщо люди не можуть пояснити собі це на різних рівнях, то, відповідно, виникає оце бажання обминути, скажімо, і не бути, як Трамп сказав, я що дурний, що буду сплачувати податки? Я не сплачую, тому що я мудрий. І відповідно, я ще поясню це, що якщо електрик робить систему коло, так, то має оці баланси і закономірності, закони дотримуватись. Інакше це все буде коротити і не буде працювати. От в нас, власне, ця система електрична дає постійні збої, і вона не науково продумана, але не тому, що не хочуть, а тому, що, власне, це мав би бути системний підхід. Якщо це бачать навіть люди, то, власне, центральна влада має створити умови. Умови зрозумілі і прозорі. Якщо я навів два таких приклади, які нонсенс не можуть бути, то влада має це бачити і швидко реагувати. А в нас ця ситуація десятиліття. Тобто може бути рік, два, три. А якщо влада не реагує, значить або вона не хоче, або не може. Власне, це перше питання більше. Дякую. Маємо знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Слухаємо вас, ви можете говорити. Христос я зустрічає. В річці Йордані. Невже влада думає, що ми, підприємці, можемо заробити, щоб її утримати? Звідки взяти гроші, коли економіка лежить? Звідки взяти підвищення зарплат? Дайте відповідь. Ми ж не в Європі, ми в Україні. Коли такі йдуть розкрадання таких коштів, коли такі декларації вони показують, ви що думаєте, ми дурні? Невже нас влада має за дураків? Як ви собі то представляєте? От дайте мені відповідь. Тобто виплата 3200 – це на сьогодні для підприємців, це фінансово надзвичайно накладно? А як ви думаєте, коли економіка лежить?
Ну, невже ви думаєте, що ми, прості люди, такі дурні? Ну, звідки взяти гроші, щоб підняти? Треба піднімати економіку, а потім думати про зарплати. Вибачте. Дуже вам дякую. От подзвонив підприємець, ми говоримо про гарантію того, що це буде виплачуватися. А як може бути гарантія, коли людина, от, ну, видно, що це її болить, вона не може виплатити? Розуміло. Якщо ми вже в цій студії піднімали це питання про те, що потрібно змінювати підхід держави до регулювання економіки і підхід держави до розвитку малого і середнього бізнесу. У нас держава прийняла, знаєте так, затискати. Ми говорили про це. В нас кожного року є якісь, я не можу сказати, як макроекономіст більше, що підвищення мінімальної заробітної плати на 3200 це дуже погано. Це добре, в загальному це добре, але ми бачимо другу сторону, що, наприклад, приватний підприємець, він не в силах, він не фінансово не зможе підняти такий фінансовий тягар. І тому держава весь, це теж така відома постулата, що вся світова економіка тримається на малому і середньому бізнесі. Тому треба в першу чергу думати про те, як так зробити, щоб цей малий і середній бізнес запрацював, а потім думати, як його оподатковувати, як з нього забирати єдиний соціальний внесок чи інші податки забирати. На вашу думку, як на економіста, у цій ситуації прийнято виплачувати 3200, задній хід не можна дати, бо люди вже чекають цих грошей. А щодо ЄСВ, от ми можемо тут задній хід дати? Ви ж казали, що вже зареєстрований. Є, я дивився сьогодні, зустрічав. От це щось дасть? Це щось дасть зараз для підприємців? Ну, якщо, наприклад, принаймні, можливо, скоротить, є такий законопроект, так він вже пройшов перше там слухання в комітеті парламенту. Якщо ми бачимо зараз, можливо, він скоротить закриття ФОПів, фізичних осіб підприємців скоротить. Тому що, за моєю інформацією, там протягом грудня місяця 2016 року десь 1500 ФОПів закрилося тільки по Тернополю, можливо, тобто велика кількість, напевне, Державна фіскальна служба краще дасть відповідь на це запитання, але дані по кількості по Україні 128402 особи закрилися. Дуже найбільше дякую. Це Київ, Харків і Дніпро. З по галузях це найбільше роздрібна оптова торгівля, на другому місці складське господарство і транспорт. Тобто 128,5 тисяч людей припинили фізичну особу підприємця, як я казав минулого разу. А якщо б держава створила умови, щоб навпаки прибуло 128 тисяч і дали людям вудочку, а не хліба? Так, бо я дуже дякую пану Андрію за гарну статистику, але якщо це якщо, наприклад, таке скорочення, закриття ФОПів, то це говорить про те, що держава не створює умови для розвитку, а навпаки, от зараз закриває 200. От ця ситуація з ЄСВ, вона щось дасть чи ні? Як ви прогнозуєте? Якщо б її справді відмінили, от зараз, от це би врятувало якимось чином ситуацію? Складно прогнозувати, принаймні кількість ФОПів залишиться. Тобто люди якщо залишаться зареєстровані. Якщо нас чують підприємці, до речі, бо нас дивляться підприємці, я бачу, бо це питання буде і до вас. От якби от тих 704, так? Обов'язково. Якщо б їх зараз поки що загальмували стягнення цих коштів, це би вам в якійсь мірі допомогло чи ні? Якщо ви нас чуєте, зателефонуйте студії, просто висловіть свою думку. Я так вважаю, що, наприклад, якщо ФОП залишається, якщо фізична особа підприємець ще діє, в нього є ще шанс, наприклад, через місяць, через півроку придумати якийсь бізнес-план, розпочати свою діяльність, запустити виробництво. Запустити ту роботу. І далі. Тобто, поки людина ще відчуває себе підприємцем і вона є по документах підприємець, він ще буде думати, як йому реалізувати свою підприємницьку діяльність, свій підприємницький хист. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Якщо можна, зателефонуйте ще раз, просто ми мусили договорити з паном Володимиром для того, щоб почути його думку. У мене питання тепер ще раз до пані Олександри. Бо ви говорили про те, що, бо ми тут зараз говоримо, влада не розуміє і так далі, але є певні речі, які організовуються через центр зайнятості, і тут є якісь певні пільги, преференції, стимулювання і так далі. Які ще на сьогодні є речі, які би стимулювали, скажімо, через вашу структуру
зокрема, діяльності? На сьогодні, я вже говорила про єдиний соціальний внесок, якщо це працевлаштовується людина з числа безробітних. Крім того, якщо роботодавець працевлаштовує особу з числа вимушено переміщених осіб на строковий договір, то йому відшкодовується не єдиний соціальний внесок, а відшкодовується повністю кошти, які затрачені на оплату праці. Єдине, що ще на замовлення роботодавця, без витрат роботодавця, ми можемо організувати навчання чи підвищення кваліфікації особи з числа безробітних, які підходили би йому. Тому що є нас і випускники приходять, і є люди, які десь не мають, чи вже давніше працювали по тій професії чи спеціальності. Тобто, можливо, організувати стажування, професійне навчання через навчальні заклади, можливо, і через центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Для роботодавця це буде безкоштовно, тобто він не затратить своїх коштів на отримання кваліфікованого робітника. Крім того, якщо є робітники, які потребували би в роботодавця підвищення свого кваліфікаційного рівня, є можливість отримати ваучер на навчання за кошти фонду, і людина там здобуде, підвищить свій кваліфікаційний рівень чи свою спеціалізацію і буде продовжувати далі працювати працівника. Ну і на сьогодні ще, ну це вже не за кошти фонду, а за кошти людини або роботодавця, є можливість підтвердити неформальне професійне навчання. Зараз є документи і вже це реально робиться по професії кухар. Тобто хтось має кухарів і людина, можливо, має навики, але в неї той низький розряд, а вона може і виконує роботу за вищим розрядом, щоб підтвердити це документально, вона може звертатися в Рівненський, ну, в центр зайнятості, де є поближче, але такі підтвердження є створені спеціальні комісії, вони проводяться в Рівненському центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості, в Одеському, ну, і є ще один навчальний заклад в місті Києві. Також на перспективу це є підтвердження формального навчання, це є професія зварника, це є професія охоронника, і від потреб роботодавців цей перелік весь час розширюється. Ну і на сьогодні, як ви знаєте, про службу зайнятості дуже багато говориться, і сьогодні є такі, якби, ну, є багато проєктів до закону України про зайнятість і про загальне обов'язкове державне соціальне страхування, і також там передбачені, в тих проєктах передбачені певні пільги для роботодавців. Наприклад, якщо роботодавець, якщо воно би було затвердено, то роботодавець, який приймав би на роботу безробітних з числа дітей-сиріт, інвалідів, учасників АТО, учасників бойових дій, які брали участь в АТО, то тоді за рахунок коштів фонду роботодавці б відшкодовували повністю кошти на оплату праці цих людей. Перший рік, ну, при умові, що людина буде працювати не менше як 3 роки, перший рік там, якби, передбачається до 4 мінімальних заробітних плати, другий рік це до 2 мінімальних заробітних плати. Якщо роботодавець буде брати на роботу з числа осіб, ну, безробітних, з числа осіб, які потребують додаткових гарантій на ринку праці, тобто це і мами з маленькими дітьми, особи передпенсійного віку, випускники, там, інваліди і так далі, то тоді роботодавці, якщо по сьогоднішньому закону ми відшкодовуємо один рік єдиний соціальний внесок при умові, що 2 роки людина буде працювати, то в проєкті передбачається, що будемо відшкодовувати 2 роки при умові, що людина буде працювати 3 роки. І ще пані, таке... Пані Олександр, дякую. Наразі мушу вас перервати. Часу дуже мало, а є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Алло, Христос хрещається. Ви можете говорити. Скажіть, будь ласка, от ви говорите про такі високі зарплати, про підняття мінімальної зарплати, а коли вона почне виплачувати? Вже сьогодні 19 число, я працюю в бюджетній сфері і... У нас є глядач зараз на... Бо сигнал є... Так, говоріть. Я ж питаю вас, от ви говорите про такі високі мінімальні зарплати, скажіть, коли вони почнуть виплачуватись? Уже сьогодні 19 число. Тобто ви маєте на увазі, чому не було авансу? Так, чи як? Так. Гаразд, дякую. Що можна сказати? Це є фактично порушенням трудового законодавства. І я пропоную таким працівникам, які, наприклад, вчасно не виплачують зарплати, звертатися безпосередньо в управління Держпраці в Тернопільській області. І ми по кожному такому випадку будемо вживати заходів, якщо... Підтвердиться у ті ваші слова. Цікаво, що вистачить у вас всі ці речі розслідувати. Я ще хотів сказати, значить, тут ми говоримо, як зараз важко бізнесу, щоб виплатити
оцю заробітну... Про це говорять бізнесмени, так. Непомірну заробітну плату в 3200 гривень. Але ми не говоримо про те, що, наприклад, зараз, за самими скромними підрахунками, десь більше половина, а може більше фонду оплати праці фактично в тіні знаходиться. Розумієте? І є така проблема, на жаль, в області, як нелегальна зайнятість, яку, коли працівники, оптимізовуючи свої, як то вірніше, взагалі не реєструють свої працівники. Роботодавці, оптимізовуючи свої витрати, фактично не оформляють працівників, і вони працюють без оформлення трудових відносин. Гаразд, тут... дуже вам дякую. Ми мусимо вже підбивати підсумки. У нас буквально там пару секунд. Отже, ми можемо назвати зараз два чи три головні соціально-економічні ризики, які можуть бути, проявлятися отак в 2017 році. Будь ласка. З соціально-економічної точки зору – це розвиток інфляції, ну і подальше зубожіння населення. Отакі ризики. До вас, пане Андрію, от соціальні якісь рухи будуть внаслідок того, що ціни зростають? Ну, наприклад, якщо ми говоримо, зараз курс долара зростає, там люди незадоволені, підприємці незадоволені тим, що їм треба це виплачувати, вони не можуть. Люди незадоволені тим, що мала заробітна плата. От. Тут дуже важлива і політична складова, бо вона, як правило, консолідує її тим механізмом, який запускає. Тобто ніколи оцей кількісний показник не переходить в стрибкоподібно в якісний, якщо спеціально не запустити, не акумулювати, не точковий цей має бути удар. А щоб цей тобто буде, хтось має цим керувати? Має насправді бути так, лідер, який би мав досить великий кредит довіри. Наразі такого лідера, який би міг очевидно консолідувати всіх, важко спрогнозувати, і відповідно без консолідації це можуть бути регіональні бунти, ніж централізоване якесь явище таких соціальних планових і централізованих речей не мало би бути. Гаразд, я усім дякую за участь у нашій програмі. У нас ще дуже багато питань не було обговорено, це говорить про те, що ми цю тему можемо в наступних програмах продовжувати. Дякую глядачам, які нас дивляться, які беруть активну участь у нашому обговоренні. Всім бажаю жити краще. До зустрічі.